Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий вітати усіх своїх дорогих підписників, а також радий вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Мене звати Роман Співак, і я професійний музикант. Та я думаю, ще зіграю. Отже, результати польські, результати голосування, вибір, національний вибір Польщі мене взагалі шокував. Це був вибір журі, а не поляків. І я змушений ще одне відео записати, тому що мені надходять ще багато надійшло інформації цікавої, і ми зараз з вами порівняємо, як же ж так вийшло, що журі обрали Бланку соло, а весь польський народ обрав Janna, Гладіатор. Це взагалі дуже цікаво виходить, і давайте порівнювати, от просто. Я вже все зловив. Давайте спочатку просто по виступу порівняємо. Дивіться, я тут знайшов Blanka соло, студійний запис. Як звучить? Давайте послухаємо. Непогано, да? Непогано. Давайте послухаємо живий виступ. І... Зовсім інша людина співає, таке враження, так? Далі. Я проаналізував цю пісню. Це звичайна пляжна поп-дискотека, нічого особливого. По тексту пісні теж нічого особливого. Я розчарувалася в коханні, і тепер я буду одна. Ось така, знаєте, цінність. Я буду одна, все, буду соло. Далі по самому шоу, легка підтанцовка, легкі рухи, банальний текст, звичайне попсове аранжування, нічого такого особливого. І навіть якби Blanka заспівала вживу так, як вона оце співає в студії, послухаємо. Навіть якби вона заспівала так, з цієї пісні нічого особливого не було б. Звичайнісінька пісня, таких пісень в кожній країні по 1000. І таких виконавців так само по 1000. Далі. Йдемо до Janna. Оце дійсно дуже цікаво. TVP виставило одне звучання, але мені ще надіслали звучання з мобільного телефону. Зараз ми з вами порівняємо, і мені здається, що... Давайте послухаємо, як Jann звучить. Це TVP, я включаю версію. To the party, say hi to everybody. Paid for by martini, but they sipping on Bacardi. But he's more than just a flash, you can sell it for success. What's your price, what's your address? Таке враження, що його вокал задавили, і плюс ще йому щось там допомагають ручками. То в нього якісь виплескують ноти, здається, що трошки лажово, плюс верхні частоти зрізані. Отаке ми чуємо. Тепер давайте послухаємо з мобілки. Те саме. З мобільного телефона хтось знімав. Давайте зараз вернемося до TVP. Ви чуєте, наскільки різниця, наскільки лайв вбитий, тобто живість і дихання вбите у версії TVP вокалу. Хоча це і та погані якості звуку, недобрі, але я, як звукооператор, я можу робити поправку на неякісний звук, щоб розчути те, що мені потрібно. І от давайте ще раз порівняємо мобільний звук. Навіть через запис мобілки і то чути живість, лайвовість, виконання, дихання, рух, емоції, харизма. Тут же вбито все. Слухайте. Тобто... Вбиті всі призвуки і всі обертони, які прикрашають голос, по суті. Я не знаю, чи це спеціально зроблено, чи це дійсно така якість. Тому що навіть я слухав, давайте повернемося до Бланки, теж тут якість запису від TVP теж не дуже добра є.
with you I lost my senses, baby. Ну це капець. Давайте ще раз порівняємо. Але знаєте що? Я вам скажу, якщо ми візьмемо Яна і послухаємо студійний запис, то ви взагалі будете шоковані. Дивіться, от тепер вибір. Простенька, банальна попсова пісня. Навіть якби Бланка заспівала її ідеально, вона б залишилась би простенькою, банальною, попсовою, пляжною піснею. Ян – неймовірно глибока суть, неймовірно глибокий зміст пісні, філософський, де він засуджує корупцію, де він засуджує інтриги, брехню, ось все засуджує. Те, що дійсно зараз дуже важливо для всього світу, для людей у всьому світі. Це дуже важливі речі. І не вибрати Яна, я не знаю. Але дивіться, робимо собі таку... Я маю дві версії. Дивіться, ви як хочете. Перша версія. Дійсно, журі було підкуплене, журі сфальсифікувало вибори і вибрали Бланку, щоб її пропіарити. Але, можливо, журі таким чином... Ну, навправду як вийшло? Якщо чесно, то вони цим пропіарили Яна, Гладіатора. Але вважайте, що Гладіатор дійсно дуже шикарна, дуже достойна пісня. І якби ця пісня була б слабенька, то це був би антипіар. А так, вони цим рішенням, навправду, вони погодилися з тим, про що співає Ян. Вони, тобто, надали підтвердження того, про що співає Ян, тому що Ян якраз співає про брудний шоу-бізнес, про брудну політику, про це засудження. І там він сміється класно, і якби я вас запрошую на вечірку, але це звучить смішно, і для успіху мало лише одного гарного обличчя. Ну, фактично, тут він і співає про цю Бланку, і про все. Капітально просто. І ось таким чином, товариство, що ж до Яна, вони його реально цим вчинком пропіарили. І другий момент, я думаю, можливо, журі вирішило таким чином зробити скандал, і все-таки Ян поїде на Євробачення, але вже поїде досить розкручений і досить розпіарений. Хто знає, може в них такі є. І я вам скажу, дотискайте своє журі, дотискайте, не мовчіть. Я вам теж допомагаю в цьому, щоб Ян поїхав представляти Польщу. Тому що Бланка, таких бланок в кожній країні по 10 штук є, таких пісень. Да, гарно зроблене аранжування, гарно але... Все, і давайте кайфанемо ще від Яна, я вам ще декілька фішок скажу по аранжуванню. Поїхали. Ну тут не чути, ви чуєте, як він ще знизу додався. Тут не чути. TVP виставило погану, можна сказати, погану якість. Чому так? Я не знаю. Але, тим не менше, це чіпляє класно. Послухайте в студійній записі, покайфуйте. Далі. Ми таки чуємо епічні хори під підкладку, епічних хорів, що розмаж своїх конкурентів. Ну так воно напружено все звучить. Поїхали. The party, I know it's kind of funny that everyone is acting like they know your personality. Just play along, be nice and know. До речі, він тут помішує стилі, як ви зрозуміли, і хоровий, і трошки симфонічного є звучання, симфонічного і хору, оркестру, епік є тут. Плюс тут є і живі барабани, ми чуємо, так? А також є ще електронщина. Тобто це дуже цікава, динамічна, дуже цікаве динамічне оранжування і таке насичене і контрастне. От в чому. Тому що якщо ми порівнюємо з Бланкою, Бланка просто ковбаска, просто там танцюємо все. Ну, навіть нема з чим порівнювати, я вам чесно кажу. Це як, не знаю, я не знаю, як можна це порівняти. Їдемо далі. You won't get far being on your own. They've all been dying for a little drama. The favorite star is getting out of coma.
Він тут, дивіться, як він класно працює навіть з настроями. То він сміється, і він співає тут про драму, і він додає драми в свій вокал. Ну, ви чуєте, ледь не плаче. Просто, неймовірно користується голосом. Поїхали далі. Дивіться, наскільки він плавно перейшов від, уявіть собі, від сміху, був сміх, потім він перейшов до драми, до такого плачу і перейшов звідси до такої агресії, до такої потужності. Наскільки багатогранний тут представлений настрої, багато настроїв, сміх, плач, агресія, сила, потужність. Просто всіма барвами грає емоцій ця пісня. Круто! До речі, він тут прибрав барабани, лишив тільки хори і це. Для чого? Для того, щоб не заважати своєму вокалу своїй потужності. І тут досить потужності він дає своїм вокалом, тому в аранжуванні не потрібно цього туц-туц-туц. Чуєте, наскільки ефекти не є добрі, наскільки вони недобре звучать? Він кричить крик, ау, і після того вау, якесь таке воно неякісне звучання. Капець, важко розчути. В студійній записі послухайте, будь ласка, я надам посилання. Ви просто задоволення величезне отримаєте. І, звичайно, це все як артиста. Наприклад, коли я співаю, я чую якісь налаштування мікрофона не такі, як потрібно, звукооператор щось не те зробив, це реально бісить, це реально заважає віддаватися наповну. Але, незважаючи на те, що звучання не є досить добре, що мікрофон погано налаштований, що спецефекти, які навішані на вокал, теж не є добрими, він все одно це все виключив і просто працює. Просто природжений артист, якого ніщо не зб'є. Я не знаю, йому, мабуть, би на ногу там впала б наковальня на ногу, він би там, боліло би йому страшно, але він би на те не звернув уваги, доспівав би пісню до кінця, лише після того за кулісами він сказав, як мені болить. Оце природжений артист. Круто. Never take it or put it to word if it's not true. Whatever you tell yourself it's not true. Power's what I make it. Texas like it's 8-bit. I'm picking your new favorite. You buy it and I'll savor it. Він тут злегка на реп переходить, бачите? Хоча це не є дуже реп, тому що це такий вокальний реп. І відповідно до цього біт барабанів змінився. Дуже насичене, контрастне аранжування. Просто сидиш і кайфуєш, постійно нове, свіже. Поїхали. You buy it and I savor it. You buy it and I savor it. You buy it and I savor it. Buy it and I savor it. You buy it and I savor it. Ця поза дуже типова така. Він цією позою показує своє ставлення до корупції, до брехні, до всього недоброго. Тобто, я вас мав в одному місці. Круто. Браво, бравісімо. Оце реальний вибір. І просто нема слів. І фінальчик. Звичайно, що він оцим своїм, скажімо так, своїм вокалізом, який був виконаний ідеально, наскільки він бере чітко ноти і переходить плавно все, він просто показав в останні 20 секунд цим вокалізом він показав, який він є професіонал насправді. А те, що він до того витворяв, і витанцьовував, і все, і там посміхався, і все переходив з одного в другого, це реально в контексті пісні так і мало бути. Він не тільки співом подавав контекст пісні, а ще й плюс настроєм. Він же, я ж кажу, змінював. І
експресивно він відпрацював. Він змінював свої настрої, сміх, плач, агресія, страх там, можливо, був. Ну, круто. Просто круто. Тому, дорогі поляки, все одно Jann вже суперстар, він вже суперзірка. Але я бажаю, щоб ви все-таки дотиснули журі і Jann поїхав представляти Польщу на Євробаченні. В принципі, для мене в цьому році Jann представляє Євробачення. Не знаю, буде Blanka, я її в свої топи включати не буду, я її ніде розглядати не буду. У мене є від Польщі Jann. А ви собі, дороге польське журі, як хочете, так і собі розвертайтесь. І да, попрошу вас, тримаємося всі разом і разом до справедливості. Jann має поїхати від Польщі. Ну що ж, дякую всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом!